Речі в стосунках, які я ніколи не зрозумію. Коли дівчата не говорять прямо, що вони хочуть. Ой, я не така, я не буду просити подарунки, я не попрошайка. Так, звісно, не треба примушувати щось робити, заставляти, але говорити про свої бажання напряму, я вважаю це по-дорослому. Мабуть, деякі дівчата зараз мене не підтримують, але я не розумію, коли дарують просто величезні букети квітів за $1000. Особливо, коли у вас спільний бюджет, як жінка може дозволити витрачати купу грошей на величезні квіти, які зав'януть за кілька днів, коли замість цього ви могли поїхати у відпустку. Але коли квіти взагалі не дарують, я також це не розумію. І тут я відкриваю скриньку Пандори і кажу, що я не розумію ті пари, а особливо чоловіків, які зустрічаються з дівчиною 3, 5, 7, 10 років і не роблять пропозицію. Я вважаю, що достатньо півроку, щоб зрозуміти, чи хочеш ти бути з цією людиною, чи ні. Це все, а ви напишіть, чого не розумієте в стосунках ви.